Учасниками флешмобу до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, стали студенти Хмельницького базового медичного коледжу. Що символізував ваш танець? Життя, яскравість, руху, те, що якщо є життя, треба жити, треба рухатися, не здаватися. Від нас, насамперед, як від медиків, залежить ставлення людей, насамперед, до ВІЛ чи СНІД хворих. На майданчику біля кінотеатру Шевченка організатори акції встановили інформаційний стіл. Біля сцени діє мобільний пересувний пункт. Уявляйте героїв і стоїть сатурку, дізнайтеся про свій ВІЛ-статус. Кожного року ми проводимо акцію Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу. Цього року акція проходить під гаслом 100% життя, 100% толерантності. Сьогодні ми проводимо акцію «Долоньки толерантності». Це долоньки, які любий хмельничанин, який толерантно відноситься до ВІЛ позитивних, може підписати цю долоньку толерантності. Потім з цих долоньок ми хочемо створити на організації дерево толерантності. У цій пересувній експрес-лабораторії усі бажаючі могли прийти тести на ВІЛ. Ми робимо ще такий тест на антитіла до ВІЛ. Кров з пальця набираємо. І результат буде через хвилин 10. Скільки вже сьогодні обстежили? 25 чоловік десь. Просто для себе хотіла дізнатися. Ніби чи немає ніяких вірусів. Мені, як позитивній людині, сьогодні є сказати, що дуже важливо, щоб нас приймали такими, які ми є, тому що ми нічим не відрізняємося від інших людей. ВІЛ – це не вирод. На сьогоднішній момент у нас перебуває більше 2000 людей, які мають ВІЛ-інфекцію. Це офіційна статистика. Неофіційна статистика говорить, що це треба може вдвічі, а то й втричі. Серед цих інфікованих людей, є, на жаль, у нас є 174 дитинки. Порівняно з регіонами, наша область має низький рівень інфікованості. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.